Ну, тут стояли теж сусіди, думаю, що вже сталося, бо прийшли, бачимо, дві скорих стоїть, потім ще Вінницька скора приїхала, міліція. Думаю, що вже сталося там таке. Вже потім вже ж поняли вже. Місцева жителька Наталя розповідає про сусідів, які мешкають ось у цьому будинку. Зараз вони під наглядом медиків. Родина, ймовірно, отруїлась чадним газом, повідомила Суспільному речниця відомства Ірина Парфенова. Поліцію викликала родичка, яка вранці прийшла в гості. Двоє дорослих спершу доправили до місцевої лікарні. Ще одну 76-річну жінку одразу ж повезли на Вінницю. Доставлені жінки до нас близько 10-ї години у вкрай важкому стані. Їм надавалась допомога згідно локальних протоколів лікування. Після стабілізації стану пацієнтки переведені були бригадами швидкої медичної допомоги в обласний лікувальний заклад. Зараз 28-річна жінка, її 52-річна мама та 76-річна бабуся в обласній лікарні імені Пирогова. Їхній стан Суспільному не коментують. З власних джерел нам відомо – старші жінки в комі, молодша у свідомості. У хаті був і 5-річний хлопчик. Говорити про нього заборонили рідні. Родина отруїлася через самовільне втручання в систему видалення відпрацьованих газів. Таку попередню версію оприлюднили на Facebook-сторінці обласної служби порятунку. Про це нам сказав і селищний голова Анатолій Бичок. По попередніх даних, причиною цієї трагедії стало несанкціоноване встановлення газового котла без погодження газовою службою, а також було порушено газовідведення вихлопних газів від котла. Газовики, допоки ведеться розслідування, ситуацію не коментують. Я не маю права давати ніяких коментарів. Поки йде службове розслідування. І службове, і наше внутрішнє. За цим фактом поліцію області розпочато розслідування з приміткою «Нещасний випадок». Призначено проведення низки експертиз для встановлення усіх обставин. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.